Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що дружину Шойгу винесли під час похорону. Стало погано, а зараз вона в реанімації. Донька повернулася з відпочинку. На борту з Шойгу була позашлюбна донька. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що сьогодні другий день прощання. Приїхали навіть шамани для таємного обряду у Кремлі. Сотні прапорів та десятки швидких. Червона площа закрита. Патрошев повідомить про смерть Шойгу згідно плану. Особисто окупанти вже втратили гаразд. Вай Шойгу, Люди, які засл... Словами професора Солов'я відмовилися присягати на вірність Патрушеву. На борту іл 22 міг перебувати Шойгу та його донька. Загинув також високопоставлений генерал піарполіти для Шойгу став вічним. Командування ЗСУ попереджало, що погода не сприяє польотам, але окупанти все ж вирішили перевірити обстановку над Азовським морем. Ризик закінчився сильним ударом по престижу і бюджету ПКС РФ. Опитані фокусом військові аналітики називають знищення двох російських розвідлітаків військовим досягненням світового рівня. Українські військові у два російські літаки дальнього радіолокаційного виявлення АДРЛВ А 50 і повітряний пункт управління Іл-22, Що літаки над Азовським морем, перше повітряне судно збило одразу, а друге спочатку підбили. Іл 22 намагався дістатися до найближчого аеродрому. Але в районі Керчі зник з радарів при втраті висоти. Розвідувальний а 50 могли знищити одразу після його заступлення на чергування в районі курортного селища Кирилівка. Борта зник з радарів і припинив відповідати на запити тактичної авіації. Пілот. Су 30 ПКС Росії виявив загоряння і падіння невстановленого літака. Змі писали, що Іл-22 чергував у районі стрілецького і панував здійснити посадку в анапі. Після його ймовірного ураження його пілота запросив евакуацію, виклав швидку і пожежну машину. Відстань від стрілецького до Кирилівки до лінії фронту близько 150 п'ятдесят кілометрів. Озесу заявили, що перед інформацією про збиття двох літаків окупантів попереджали про загрозу і що погода не сприяє польотам. Той же час саму Росію шторметі в городі Паймака і в республіки Башкортостан і в Омске пройшла протестна акція. Вона кілька годин продолжалась у здания суда, де виносили переговор активісту Фавелю Алсенову. його признали виновним в міжнаціональної. Розні і Приговорили к чотирьом годам лишения в колонії общего режиму. При этом. Гособвинение просило назначить ему 4 года колонии о поселении. Сторонники Алсынова начали собираться у суда перед оглашением приговора. Протесты продолжались и после решения суда. По разным оценкам, в акции участвовали от нескольких сотен то нескольких тысяч человек. Силовики применили против протестующих слезоточивые газы и светошумовые гранаты. Об этом, в частности, писали телеграм-канал «Однажды в Пашкире» и «Сотовизион». О применении слезоточивого газа говорят участники протестов на видео, Которую опублікують телеграм-канали на записях також слишне зриви. Наразі озаблоковані заблоковані критичні приміщення силовики моментами стають на сторону народу. Патрушеву доведеться і бунт у тому числі подавляти до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.